Мюнхенська конференція з питань безпеки може стати майданчиком для пошуку шляху до миру в Україні. В цьому впевнений співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Політик вважає, що для цього потрібна ще й політична воля нинішньої влади. Це дуже важливе событие. І подобні конференції, вони є неким таким каталізатором для мирних процесів. Це в багатьох конференціях так і було. И мы рассчитываем, что будет дан позитивный сигнал для урегулирования конфликта на востоке страны, в том числе и на этой конференции. Но самое главное, конечно, это зависит от политической воли руководства страны и тех политических сил, которые сегодня представлены в парламент. Они должны проявить, мы-то за, мы будем это делать, надо, чтобы нас поддержали другие.